В каміні в 6 утра фотографія твоя. Ряд воспоминання о тебе. У каміні в 6 утра розбитая душа. Твоє обіцяння пустота. В каміні в 6 утра фотографія твоя. А я спомінання о тебе. У каміні в 6 утра обиды тая, уходи за собой закрой. Сколько бы я не просил, но ты же знала, что меня теряла. Я босиком по стёклам бегал так упрямо. Если бы не твой милый голосок, я бы упал с тела последний вздох. И звезды между бутыли, как будто ты меня. Я каждый раз загадывал, ты ради потерял. Фотография твоя, горят воспоминания.
воспоминания о тебе. У камина в шесть утра разбитая душа, и все твои обещания. Друзі, всім привіт! На моєму каналі я вас вітаю і дуже рада вас бачити. Дивіться, приїхала на магазин Мобілюкс. Отака гарна, класна, світящася світодіодна колонка TG-167. І зараз ми з вами будемо розглядати повністю всі функції. Я вам розкажу, скільки годин ця колонка працює і взагалі все-все про неї. Подивіться, яка вона класна. Цей дизайн, це є дуже-дуже гарний дизайн, дуже рідкісний. Такі колоночки можна замовляти в нас на сайті Instagram, там так і пишуть. Друзі, це є дуже якісна колонка від фірми TG, номер 160. В каміні в 6 утра, фотографія твоя, я з вашого. Давайте з вами поговоримо про чітку інструкцію використання цієї колонки, які вона має властивості і взагалі чим вже вона так відрізняється від інших колоночок. Ну, по-перше, це є дуже яскравий, дуже гарний дизайн. Тут підібрані усі самі найякісніші матеріали у виконанні цієї колонки. Портативна колонка Bluetooth, вона відрізняється стильним, сучасним дизайном і якісним об'ємним звучанням, яке забезпечується міцними вбудованими динаміками на цій колонці. І дійсно, вона працює довго і має дуже якісні динаміки. Шикарний дизайн, широкий спектр функціональної портативної колонки дозволяє прослуховувати музику, підключає мобільний телефон, IGTV, або от зараз ви слухаєте музику разом зі мною. До речі, поставте мені палець вверх, лайк. Ми зараз слухаємо, під'єднавши цю колоночку через Bluetooth до комп'ютера. От, до ноутбука можна підключити. Через вбудовані в колонку інтерфейси тут є підтримка технології Bluetooth, що дозволяє передавати потокову музику у дуже високої якості. Портативна колонка Bluetooth – це є відмінний супутник для відпочинку на природі, також дуже корисний гаджет як для дому, так і для офісу, тому що його дуже легко встановити на велосипед або скутер, в рюкзак. Тут є такий навіть спеціальний шнурочок, от, планшетне устройство, плеєр, тут все підключається через Bluetooth, і вона буде займати у вас не досить таке велике пространство. Для використання колонки не потрібний акумулятор, адже вона оснащена вбудованим акумулятором, і ви навіть можете через ось цю маленьку красотку, це є дуже класна річ, ви можете зарядити цвіт телефонний гаджет любої моделі. Тобто вона ще може бути дійсна як дуже крутий повербанк. Ви розумієте? Тобто це є три речі в одному. Перше, це є радіо, це через цю колоночку можна використовувати навіть FM-радіо. Друге, це ви можете включати улюблені пісні з флешки, так як тут є роз'єм для флешки. Ви можете включати улюблену музику на телефоні, можете співати караоке, можете дзвонити по ній, тому що тут є функція дзвінків. От зараз я вам покажу. Power switch, press long for power off. Тобто кнопочка включання-виключання в нас є ось тут, саме перша. Це є збільшення гучності, яскравість можна також міняти. Тобто ви можете міняти на ній кольори відображення світодіодних цих. Дивіться, наприклад, якщо включити музику ще разочок, давайте включимо якусь інакшу.
наприклад, пісню Лана Дель Рей. Дивіться, колонка повністю стала світитися голубим кольором або фіолетом. Це надзвичайно дивовижно. І, наприклад, якщо ви йдете вночі або ввечері гуляєте з друзями, це дуже модно. Це насправді дивовижний скарб, а не колонка. Гляньте, яка краса. Можете переключати декілька разів за допомогою цієї кнопочки. Колоночка також працює на протязі багатьох годин.
Давайте з вами вичитала, я розкажу вам опис. Акустична система 1000G, портативна колонка, 8 режимів підсвітки, Bluetooth, USB, microSD, підтримує навіть FM-радіо. 8 см, чорна, синя, є розова, бірюзова даже. Акустична система 1000G, портативна колонка, Bluetooth, USB, microSD, FM, колонка з інтерактивною підсвіткою, переливається всіми цвітами радуги, що очень-очень круто. Имеет влагозащищенный корпус, под которым располагаются два мощных динамика. Есть функция радио, а также вы сможете зарядить свой смартфон от этой колонки. Принимайте входящие звонки на динамике касанием всего лишь одной кнопочки, которая находится вот здесь. На верхней части находятся кнопки управления и светодиодные индикаторы. Это кнопка включения, активация Bluetooth. Она же отвечает за сопряжение, регулировка громкости у нас находится вот здесь, плюсик и минусик. Вот, и ответ на вызов. Вот. Можете оставить отзыв на нашем канале на инстаграме Mobilux про данную колонку. Можете заказать ее. Стоит она всего лишь 399 гривен, очень хорошая цена для такой колонки, которая имеет столько классных функций. А самое прикольное то, что она действительно имеет влагозащиту. Характеристики Bluetooth идет версия 5.0. Принимает входящие звонки на динамике касанием одной кнопочки. Звук будет безупречно, четким благодаря спикерфону с функцией шумоподавления и эко-компенсации. На верхней части находятся кнопки управления, световые индикаторы, кнопки включения, активация Bluetooth. Она же отвечает за сопряжение с Bluetooth. Есть регулировка громкости и ответ на вызов. С кабелем AUX эта колонка может подключаться к телевизору. Сейчас я вам покажу, какого плана здесь AUX-шнурок, вот такого плана. Вот. Это телефон очень хорошей емкости аккумулятора. То есть где-то 1200 мА аккумулятор поддерживает работу колонки на протяжении 5 часов без подзарядки. Итак, вход Jack 3.5 мм, поддержка карт памяти microSD. То есть вы можете использовать даже вот такого плана в карточку, она вставляется. Перше, що я хотіла сказати, це те, що не тільки, що колоночка в мене отака крутенська є в продажі, але ще й те, що вже нарешті на каналі, на Ютубі є список відтворення, де співаю я своїм голосом. В каміні шерстю та фотографія твоя, рад без поминання, а тебе. Я сама конкретно в шоці, що таке відбувається в мене в житті. Це відбувається в мене в житті вже друге.
Тобто, ще десь, наприклад, рік тому назад, я пам'ятаю, до мене подзвонив якийсь номер і став випитувати дані карточки моєї приватбанку. І я пам'ятаю, я в той самий день пішла і закрила цю карточку. І, напевно, зараз мені треба теж все це закривати. Дивіться, розмова піде про те, як на телефон приходять смски от такого плану. Дивіться, от, наприклад, вам виграв, вам призначено виплату 400 тисяч гривень, ваш код 220. У камінах 6 утра, розбитая душа, все твої обіцяння, пустота. Фотографія твоя, горять воспоминання о тебе. Всім привіт, друзі! А в нас з'явилася в продажі нова отака крутенська колоночка. І це ще не остання новина за сьогоднішній день. Є ще дуже багато цікавого нового товару. Але перше. Все твои обещания, пустота.